господи! Чудовище устало лежать на диване, чудовище прийшло на кухню поїсти? Мамо, я на дивані не просто так лежу. Я займався візуалізацією бажань. Ой, дай угадаю. Ти лежиш на дивані і думаєш про те, як ти знову будеш лежати на дивані. Ні, мамо, я візуалізую, як ви від нас переїжджаєте. Ти давай там обережніше з бажаннями, бо щось не те надумаєш, то хтось переїде жити до під'їзду. Ось. Так, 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 не сваріться, будь ласка. У мене для вас є дуже чудова новина. Сьогодні я дізналася про нову, дуже корисну та ефективну дієту. Ну, прекрасно, а ми тут до чого? Ну. Як це до чого? Ця дієта, вона корисна для всієї родини. Ой, коротше, сьогодні я зустріла свою шкільну подругу. Ліску. А, Марченка. Так. Мордату таку. А, це то, що я профелем по голові бив. Коротше, вона в школі якою була? Ну, гаденько така. О, а тепер вона стала стрункіше і краще, ніж я. Ну, не видумуй, ну. Люба, ти в мене саме найстрункіша і найгарніша в світі. Дуже гарна спроба, Сашко, але ми все одно переходимо на дієту. Ти бачиш, що я для цього всього все вже купила. Так. Ага. Прекрасно. Вікуся, а ти чек зберегла? Сашко, нам всім потрібно побути на корисному харчуванні. А я дивлюся, зятьок, тобі не дуже подобається ця ідея. Тому я підтримую доньку. Так, нам всім потрібно побути на здоровому харчуванні. Молодець, мамо! Це ти молодець. Давай, що там? Яїчка, м'яско зараз зроблю. А це все? Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні. Ви не переживайте так. Ми не будемо їсти просто зелень. З неї можна багато чого зробити. Різноманітні коктейлі, салати, смузі. Віка, ну що, я схожий на козла, щоб оце їсти? Це було риторичне запитання, чи я відповім? Ма, Сашко, ну я хочу скинути декілька кілограмів. І я прошу вас допомогти мені. Так в чому проблема? Туалет у нас вільний, іди скидай скільки хочеш. Тобі теж не завадить скинути декілька кілограмів. До речі. О, який мамон від'їв на домашніх харчах. Це не від харчів, це пивний животик. А, ну тоді вибирай. Або ти сидиш на дієті, або більше ніколи не п'єш свого пива. Ой. Ну що ти на нього отак от дивишся? Ти знаєш, скільки там вітамінів, мінералів, органічних кислот? Ну, відчуваєш смакота? Яка смакота? Я навіть відчуваю себе на 10 років молодшим. Я повинен сил та енергії. Можна мені трішечки шкідливого м'яса? І мені. Ні! А вона кричи на мамку! Кричи на мамку! Закрий ротяку! Так, зрозумійте. Я дійсно впевнена, що ви будете почувати себе набагато краще. Я набагато краще себе буду почувати, коли твій батько нарешті закінчить той клятий ремонт. До речі, піду його порадую про вашу дієту. Та пішли ви знаєте куди? Не прораба здирник якийсь. За ці гроші можна не те, щоб євроремонт зробити, а будинок у Європі купити. А якщо я сам привезу будматеріали, якщо я сам їх куплю? Скільки у вас коштує поштукатурити один квадратний метр? Ні, не всю квартиру, а один квадратний метр. Скільки? Ну, якщо ви будете жити в моїй квартирі.
Ага, у вас своя є. А якщо я буду допомагати і не буду заважати працювати вашим робітникам? Так би мовити, буду допомагати мішати, а мішати не буду, а? Зрозумійте, ніяких відкатів не буду. Це не держпідприємство. Це частна контора, розумієте? А мене цілком влаштовує ціна. Цілком. Скажіть, будь ласка, а коли ви зможете приступити до роботи? Як скоро? А, ви сидите. Ну, щасливо вам досидіти. Ага, бувайте. Та тут самому все за 3 години можна зробити. Хочу зробити добре, зроби це сам. О, хоча б лампочку вкрутити можна. Петрович? А! Саня, ну ти ж мене налякав, а? У вас все нормально? Все, на ось. Викинь. Ви так ремонт тут ніколи не закінчите. Саня, то тут роботи на 5 хвилин. Ну, тільки спочатку треба гарнесенько пообідати, ти ж знаєш. Бо хороший робітник – це не голодний робітник. А, ну тоді я йду за мною на кухню. Там вас такий сюрприз чекає. А, Саня, я люблю смачні сюрпризи. Ми сідаємо на оздоровчу дієту. Галя, це то точно наша? Донька, бо мені зараз здалося, що нам її підкинули. Мені також. Ви не розумієте, тут дуже багато чого корисного. Наприклад, тут є вітаміни для зору, для травлення, для імунної системи. Для тебе, мамо, це теж найнеобхідніший продукт. Він подовжує життя вдвічі. Смачного! Ну, хоч хтось мене зрозумів! Галя, диви на болото, схоже. У мене в животі пуголовки заведуться. Ви не хвилюйтесь, вам теж вистачить. Я накупила аж 10 кілограмів. Зятьок, до бабочки? Жуй, жуй! Не дожуєш, нікуди не підеш. Льоша, обідати! Ти казала, що вона маленько не сильно головою впала. Бачиш, симптоми тільки зараз почали проявлятися. Угу. Тато, їж, синку. Е, що за фігня? Сину треба їсти, він молодий, ростучий організм. Я теж молодий, ростучий організм. Ти п'ючий і жиріючий організм. Нічого я не п'ючий і не жиріючий. А про організм прям в точку, одноклеточна. Ну. А мені як робочому класу отака подвійна байка треба. Із задоволенням, тату. Подвійна байка. Слухай, ну, це якесь знущання. Якщо він тут буде, оце їсти. Ну, добре. Він поїсть у своїй кімнаті. Та, Льошечка? Я з ним. Саша! Відбуся, послухай, мені сьогодні самому треба продовжувати робити ремонт. А дивлячись на це, в мене руки опускаються, ну. Так правильно, це придасть тобі сил і енергії. Доню, а для мозку? Для мозку є ось. Це, Вікуся, тобі треба побільше цього їсти. Mm. А без нормальної їжі я ремонт не продовжую робити. Підтримую. Саня, ти бачив, да? Ти мене розумієш? Зранку і день в трубу. О. Та це найкраща їжа для довгожителів! Супер! Якщо він не зробить ремонт, то ми будемо довго і нудно жити в нашій квартирі. Всім смачного! А що робиш, онучку? Що граєшся? Ти що, не бачиш? Бачу. Куди це ти несеш, а? Мамі, віддати. Я вже наївся. Ну, так же можна маму засмутити. Вона ж готувала для тебе. Ну, не будемо маму засмучувати, а? Віддай. От молодець, дякую. От молодець. Так,
Так, Лізочка, я дуже тобі вдячна за цю дієту. Ой, ти знаєш, я ще ніколи себе так прекрасно не почувала. Угу. Ну, правда, не вся сім'я зраділа такій новині. Деякі взагалі перестали вважати її своєю родичкою. Ой, так. Це точно. Просто їм не вистачає ендорфінів в організмі. Просто мені шматка м'яса не вистачає в організмі. Що-що? Ой, а ти могла би скинути мені рецепт? Нехай ще справку скинеш, що в неї з головою все нормально. Дуже дякую, так, буду чекати. Зараз вона прийшла мені рецепт одного трав'яного десерту. Ах. І твій настрій покращиться. Чуєш? А вона точно цю траву їсть? Бо мені здається, вона її курить. От ти наговорюєш на людину, а потім будеш їй вдячний. О, піца майже на шару. Замовити. Дід, а давай пограємо в гру? Давай. Давай у схованки. Я буду ховатись, а ти мене будеш шукати. Ні, я в схованки не хочу. Бо минулого разу, коли я сховався, ви з татом поїхали на рибалку. Ну тоді давай у квача. Я квач. Добре. Діду, так ти будеш доганяти? Буду, я тобі просто фору даю. О, так. Діду, а давай пограємо в приставку. А що треба робити? Тікати чи ховатись? Сидіти на ліжку. Це по мені. Тільки за однієї умови. Принеси мені парочку котлеток з холодильника. Добре. Ой. Найкраща гра – це котлети. О, 10 причин, щоб не сідати на дієту. Це треба Віки показати. Добрий день. Піцу замовляли гавайську? Ні. То ви, мабуть, переплутали. А Олександр часом не ви? Саша! Я Олександр. Так. Так, а знаєш, скільки таких Олександрів в Києві живе? Куди не плюнь, в Олександра потрапиш. Дивно, але в мене вказана точна адреса. От, подивіться. Так. Ну, мабуть, переплутались. Такої помилки не може бути, піцу вже оплатили. Точно! Це в кул-центрі переплутали місто! Як в іронії долі, пам'ятаєш? Слухайте, а ви залиште піцу собі. Собі? Ну, так би мовити, на чай. Дякую. Я проведу. Ну ж, може він тут нагадить з пересердя. Через мій труп. На все добре. На все добре. Кушайте. Дякую. Саша! Віка, я зробив все, що міг. Тобі не соромно? Ой. Віка! Ти сама довго не протягнеш. На цій дієті. Я ж казала, ніяку піцу ми не замовляли. Це дуже добре, бо я привіз вам суші. Саша! Ти ще й суші заказав? О, ні, це точно не я. Замовлення на ім'я Галини Федорівни. Мама! Так. Мамо. Це ти суші замовила? Боже упасі, доця, ми ж на дієті. А доставщик каже, що на твоє ім'я. Серйозно? Так знаєш, скільки в Києві Галин? На ім'я Галина Федорівна. Ой. Як же вам не соромно, а? І адреса також співпадає. Ой, серйозно? Прям як у фільмі «Іронія долі». Ви що, не бачили? Обов'язково до перегляду. Ми це забирати не будемо. Так. З'їжте. До побачення. Угу. Бувайте. Мамо, ви теж заказ повністю оплатили? Угу. От у вас мізків, як у курки.
з твоєї карточки проплачувала. Пін-код 4-0, треба міняти. Льоха, а це що за кнопка? Сидіти. Ага. Льоха, ну, убили мене. Треба бути уважнішим. Давай, Льоха, запускай з самого початку. О! Ось тобі, Віка, ще один приклад. Сашко, анорексія – це хвороба, а не дієта. Так ми ж не знаємо, з чого вона починається. А моя дієта – це перевірена дієта, і вона реально працює. Угу. Ти так само про чайний гриб казала. А потім ми всі по черзі до сусідів бігали, бо наш туалет був постійно зайнятий. Угу. Слухай, ну може є якийсь вихід, а? Є. Спи. Ой, я не можу. А ти порахуй до 1000. Заснеш. Ну, добре. Одна сосиска, дві сосиски, три сосиски, чотири сосиски. Сьогодні ми з вами будемо готувати курку у гірчичному соусі. Потім ми закладаємо рульку у фольгу і запікаємо її не менше 30 хвилин. Що ж таке, ну? У Полтавській області сонячно і без опадів, а спонсор нашого прогнозу – пельмені. Ну що ж, наш печінковий тортик готовий, всім смачного. Стоп. З цим треба щось робити. 158 сосисок, 159 сосисок, 160. Саша! Ти так собі тільки гірше робиш. Віка, лікарі кажуть, що шкідливо засинати з пустим шлунком. Я розумію, як це виглядає, але мама, я все поясню. Що ти тут робиш? Доця, встала попісять. Ага. Я вибачаюсь за подробиці. Спіткнулася об холодильник, воно почало кричати. Ага. Mm-hmm. А ковбаса вам в руки сама впала? Mm-hmm. Та вона впала! Я просто хотіла її назад положити, на місто. Ага. Ясно! Ясно, мама! Доця! А це я тебе так виховувала, що ти настільки нам не довіряєш і поставить сигналізацію на холодильник. Ай-яй-яй-яй-яй. Вибачте, то моя помилка. От. Треба ще замок поставити. Мама! Мама! Давай, ти йди, я покладу. Я сама! Діду, може вже досить? Такий досить, ми ще до Берліну не дійшли. Ми вже 45-й раз, починаємо знову. За що? Як за що? За дезертирський настрій. Давай, запускай по новій. Ну я не можу заснути. А я тобі пропонувала заспокійливий чай, а ти відмовився. Вікуська, а можна мені один заспокійливий бутербродик? Так, щоб з сиром, ковбаскою і майонезом. Ні! Ковбаска з майонезом. Саш, припини, я тебе благаю. Мамо, ви тут робите, а? У мене почки. Пісять хочу. То може ви забули, де в нас туалет? Айда, я вам покажу. Так, стоп. Стоп. А ти що тут робиш? Я? Да.
я цей. А я водички прийшов попить. Моє сонечко, та я тобі налию скляночку, дві-три, скільки хочеш. Я все одно все розкажу Вікі, що ви тут ходите по ночам біля холодильника. Правильно, правильно. От. Та тоді я розповім Вікі, що ти тут ходиш-продиш по ночам біля холодильника. Ведмідь, шатун, і ти лапу соси. І кому ти думаєш, вона повірить? Тобі чи мені? Ну добре, один-один. Льоха, Льоха, заходь з правого флангу. Стріляй, Льоха, стріляй! Штаб-штаб, бійці потребують кави. Льоха, неси каву. О! Нічого, козачу, я за тебе повчуся. В атаку! Ну, ні, ну. Так ніхто з нас не поїсть. Да. Слухайте, мамо, ніколи не думав, що це скажу, але нам час з вами об'єднатися. Ніколи не думала, що скажу. Добре. Може це дата вашого весілля? Ну, точно. Давай, водь. Я не пам'ятаю. Так, що ж можна? Може день народження Льошки? Точно. Водь. Понятно. А може це? Ні, не воно. Це не дата зачаття Льошки. А може ти її погано пам'ятаєш? Дуже смішно. Що ж це може бути, а? Випускний. Ну думай, думай, думай. Думай, думай. Слухай, зятьок, беру свої слова обратно. Твоя голова ще таки знадобилась. Мало злодія. О, ні, я той, я лунатик. Не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Я ж для вас стараюсь. Я за ваше здоров'я піклуюсь. Ну, цей, я... О. Я таскаю важкі пакети з супермаркету, а ви... Невдячні. Дося, просто ти... Ой! Це ми ще легко відстрілялися. Я сюди новий пакет поклав. То я вас знаю. Вас і це не зупинить. Доброго ранку. Прокинувся, внучка. Слухай, ти на горщик уже не ходиш? Ні, я вже дорослий. А не міг би ти дідусеві привезти пляшечку двохлітрову? Або відерце маленьке. Дід піпі хоче. Діду, тут можна поставити на паузу. А що ж ти мовчав усю ніч, як фашист на допиті? О, що це мама у вас з лицем?
Ти не підходь до мене ззаду, я коняка можу налегнуть нароком. Це точно. Чути, мамо, якось у нас не дуже гарно, ну, з Вікою вийшло. Та, я про це теж думала. Угу. Може, вона і справді хотіла як краще. Господи. Чуєте, може зробимо і фреш з тої дурні? Смузю? Ага. Готовий? Так, ну що, давайте на рахунок три. Три. Вікуська, заспокойся. Ми тебе любимо такою, як ти є. Так. Я ніколи не згудну, Саша. Доця, ми тебе підтримуємо у будь-якій ситуації. Так. Ця дієта то повна фігня. Яка фігня? Ти що? Ліска на ній не сиділа, вона зробила пластику. От супер ідея. Мені Христина вранці розказала. Слухай, Вікуська, ми знайдемо тобі іншу дієту. І обов'язково з мамою тебе підтримуємо. Обов'язково підтримуємо, так що давай, вибирай любу, я в тімі. Правда? Ти в мене найкращий. Ну, чули? Ви такі хороші в мене. На, тримай. Саня! Морзік, а ти діда не бачив? Бачив. Він з німцями воює. Ну от зараза, п'ять білочку зловив. Ура! Перемога! Да, Куля, треба тебе ще раз закадірувати. Гітлера вбив! Ура! Сідайте святкувати! Що? Кажу, у нас теж перемога! Да. Сідайте святкувати! Навіть не знаю, яка перемога краще. Смачного!